Засідання громадської ради при управлінні лісового та мисливського господарства стало першим в цьому році. Саме тому головним питанням порядку денного було відведено результатам роботи відомства за минулий рік. Про що розповів присутнім очільник управління. Розпочав із економічних здобутків, зазначивши, всі лісогосподарські підприємства області в минулому році були і на сьогоднішній день залишаються прибутковими. На сьогоднішній час жодного підприємства немає в Закарпатті, яке працювало неефективно. Про ефективність наших підприємств говорить то, який чистий прибуток, хоча ми розуміємо, що то кошти, і на сьогодні практично, скажімо, велику долю чистого прибутку по закону ми сплачуємо у формі податку в державу. Але на сьогодні чистий прибуток закарпатських підприємств складає рівно 50% від прибутку всього Карпатського регіону. Карпатський регіон, ми говоримо про 4 області – Закарпаття, Львів, Франківськ, Чернівці. Не оминули боротьбу із незаконною вирубкою лісу, яка, за словами головного лісівника краю, в минулому році суттєво зменшилася в порівнянні з попередніми роками. Так, впродовж минулого року відомством було зафіксовано 429 випадків браконьєрства лісового масиву, що склало більше 2000 кубометрів деревини. Тим самим завдано збитків на суму близько 11 мільйонів гривень. Паралельно з цим зменшилась кількість і так званих санітарних рубок лісу, яка часто викликала шквал критики в середовищі громадськості. Достатньо велике зменшення, практично на 200 тисяч рубок догляду, а це мова здебільшого йде про якраз про ті всі моменти, про суцільно-санітарні рубки, про які є багато написано, багато говорено. І після, скажімо, такої активної позиції екологічних організацій, активної позиції місцевого населення, були внесені зміни в санітарні правила України, за рахунок чого є зменшення рубок догляду. Крім результатів роботи лісового та мисливського управління, на порядку денному стояло також обговорення концепції реформування лісової галузі України. Запропонована урядом концепція не була сприйнята як лісівниками, так і керівниками деревообробних підприємств краю, які в минулому році свої думки висловлювали під час акції протесту. Ця думка залишалась та була підтверджена під час обговорення згаданого питання. Ми категорично проти так званої концепції, так званої, як такої, яка зруйнує лісове господарство області, і яка зроблена, на мій погляд, в угоду тим іноземцям, які хотіли би сюди зайти і зруйнувати, зокрема, деревообробну галузь, яку я представляю. Зрештою, свої доводи щодо майбутньої реформи лісової галузі члени громадської ради мають намір передати під час розширеної наради цього питання за участі членів Кабміну, яка невдовзі має відбутися у Львові.